12 година в Україні. На інтернет час новин у студії Олексій Фадієв. Вітаю. Трьох українських бійців поранено на сході країни минулої доби. Російські окупанти атакували позиції наших військових 40 разів. Більшість обстрілів на Маріупольському напрямку. По Широкиному бойовики вели вогонь з артилерії. У Бердянському, що знаходиться в тилу, унаслідок обстрілу зруйновано 3 житлові будинки. Минулося без жертв. На Донецькому напрямку найбільш напруженою ділянкою залишається Авдіївка. У цьому районі ворог також бив з артилерії. Південна околиця Донецька Мар'їнка теж під постійними атаками ворога. Передові позиції військових обстрілюють снайпери. Практично не вщухає кулеметний вогонь. З місця наш кореспондент Руслан Сміщук. Мар'їнка останні кілька днів – одна з найнапруженіших точок зони АТО. Бойовики стабільно застосовують тут важке озброєння. Слышно було, що працює танк. І снарядів 10-11 лягло там, навіть на сьогодні більше. Зенітна установка працювала. Отработали вони доволі плотно. Особливо гаряче тут стає надвечір після заходу сонця. Ну, вночі, як завжди, це провокації з їхнього боку відбуваються. Починається з крупнокаліберного, РПГ, СПГ, потім іноді міни починають. Ну, тобто, як завжди, це кожну ніч. Ну, відповідаємо по мірі можливого. Проте і вдень тут неспокійно. Невдовзі самі в цьому переконуємося. Нас ведуть на передові позиції. Раптово починає працювати ворожий снайпер. Все пройшли. Сюди, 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 сюди. Це наше може бути, ні? Ні, це по нам. Швиденько дістаємося укриття. Снайпер продовжує обстріл наших опорних пунктів. Ось тут, от. От туди. За стіни, за стіни, за стіни. Що це робить? Снайпер. Снайпер працює 7,62. Бывает, подключается у них на телеконе там более крупнокалиберное оружие. 12,5, 12,7, 14,5. Старый советский ПТР. Это вот оно? Нет, тут немножко погромче работает. Снайпери та великокаліберні кулемети бойовиків, словами наших військових, просто кошмарять ці позиції. Це 12,7 ДШК, от це вже вихідне отверстие, воно на стіну далі в лутку пішло. Потерпають від обстрілів і мирні жителі. Ми у підвалі сидимо, так летить. Це Мар'їнська школа. На стінах зовсім не дитячі дописи про війну. Нещодавно прямо в це приміщення влучили ворожі снаряди із малокаліберної автоматичної гармати. Один із них не розірвався та застряг у стіні. Дітей евакуювали, занять не було, взриву не було. Просто її удалили, обезвредили. Навчання в Понівечиній школі вже відновили. На центральній площі відсвяткували День вишиванки. Та урочисто відкрили пам'ятник Шевченку. Колись на цьому місці стояв монумент Леніна. Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Євген Малярчук. Новини телеканал «Інтер». Ідемо далі. Вибух у Кропивницькому. У дворі однієї з багатоповерхівок підірвало автомобіль працівника СІЗО. Вибух пролунав о 5-й ранку. Його жертва зараз у лікарні з тяжкими травмами. Правоохоронців та медиків викликали інші мешканці будинку. Криміналісти знайшли на місці злочину фрагменти вибухового пристрою. Поліція кваліфікувала справу як замах на вбивство. Володимир Гройсман сподівається, що депутати до кінця цієї сесії схвалять пенсійну реформу і вже з 1 жовтня виплати пенсіонерам зростуть. Про це прем'єр заявив сьогодні у Раді. Докладніше про День уряду розпитаємо у Ганни Камінєвої. Вона зараз чергує у парламенті. Ганно, добрий день. Вам слово. Вітаю. Дійсно, пенсійна реформа стала топ-темою сьогоднішньої години запитань до уряду. Після презентації законопроекту на засіданні Кабміну прем'єр вирішив докладно розповісти про ініціативи народним депутатам. Володимир Гройсман запевнив, що жодним чином не йдеться про підвищення пенсійного віку. Крім того, цим документом скасовується так зване оподаткування пенсій. Ну, основне завдання цього законопроекту – це, звісно, осучаснити такі виплати. Відтепер їх, за пропозицією, їх будуть вираховувати втричі більшого показника. Якщо тепер він становить, зараз він становить близько 1200 гривень, то після реформи буде майже 3700. Тобто з 1 жовтня 9 мільйонів українців зможуть отримати більші пенсії. А сучаснення дасть можливість
від 200 гривень і до 1000, навіть більше 1000 гривень щомісячних платежів. Я теж хочу, щоб мінімальна пенсія в країні була 3000 або 5000 гривень. Але тоді буде зростати сам дефіцит пенсійного фонду. Це неможливо сьогодні. Економіка не може нам це дозволити. Законопроект, що мають розглянути на Раді реформи, тільки після того уряд внесе його до Верховної Ради. Цікавило депутатів також і питання будівництва нового корпусу дитячої лікарні «Охматдит». Прем'єр запевнив, добудують, незважаючи на всі спроби заблокувати ці роботи. І також заявив, що вчора уряд на своєму засіданні прийняв рішення про порядок закупівлі нового обладнання і закликав всіх зацікавлених взяти участь у тендерах. Запитали про «Охматдит» і міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, який не так часто з'являється під куполом на годині запитань до уряду, що з розслідуванням недоцільного використання коштів, які виділялися під будівництво, він одразу заявив, що ці питання до Нацполіції і Генпрокуратури, яка розслідує цю справу, мовляв, він втручатися в це слідство не може. Також тему піднімали депутати і про ремонт доріг. Прем'єр запевнив, гроші на це поступово виділяють. Ми домовилися з Національним банком, що до кінця червня місяця, травня місяця, будуть прийняті всі необхідні рішення, і в червні ми вийдемо з ініціативою внесення змін до бюджету, і вже перших 10 мільярдів буде направлено на дороги. Тобто 15 плюс 10, 25, 4 виконання дороги, 4, це буде 29, але... Ще митниця працює сьогодні, дає достатньо непогані перевиконання, і ми будемо загальну суму доріг, окрім місцевих бюджетів, буде навіть більше, ніж 30 мільярдів. А ось в кулуарах депутати активно обговорюють вчорашнє позитивне голосування за скасування так званого закону Савченко. Завдяки йому на свободу з-за ґрат вийшли сотні засуджених за важкі злочини. І деякі з них вже на свободі скоїли їх повторно. Депутати визнають, вчора вони нарешті виправили свою помилку. Ну а щодо сьогоднішньої роботи в сесійній залі, то депутати не розглянули жодного законопроекту і відразу після години запитань до уряду перейшли до зачитування депутатських запитів. Студія. Панно, дякую. На зв'язку зі студією була Ганна Каменєва з Верховної Ради. Продовжуємо випуск у Туреччині. Перекинувся автобус з українцями. Постраждали 18 людей, двоє шпиталізовані. Усі вони проживали в різних готелях Бодрума і прямували на екскурсію. Через дощ водій не впорався з кермуванням. Мікроавтобус пробив огорожу траси, вилетів у кювет і перекинувся на бік. Постраждалими відпочивальниками опікується посольство і страхова компанія. Верхня палата парламенту Канади проголосувала за зону вільної торгівлі з Україною. Про це повідомив посол України у Канаді Андрій Шевченко. Він написав у Твіттер. Сенат щойно проголосував за ратифікацію угоди про вільну торгівлю з Україною. Та підкреслив, що до завершення процесу залишився лише підпис генерал-губернатора Канади. Після набуття чинності угоди Канада відкриє для українських експортерів 98% свого ринку. Московський суд залишив українського журналіста Романа Сущенка під вартою до 30 червня. Апеляцію адвокатів суддя відхилила. Саме ж засідання відбулося в закритому режимі. Нагадаю, російське ФСБ звинувачує Сущенка у шпигунстві. Йому загрожує до 20 років в'язниці. Україна вже не раз заявляла, що кримінальна справа проти нашого колеги незаконна. Мы не полагаемся на суд в этом смысле, на его объективность и независимость, что он разберется в этом деле. Напомню, дело содержит гостайну, суд будет проходить в закрытом режиме, и, так сказать, ни общественность, ни публичное внимание к этому суду приковано не будет именно в силу этих причин. Сполучені Штати завдали авіаударів по проурядових силах на півдні Сирії. Про це повідомляє Рейтерс з посиланням на американських чиновників. За їхніми словами, ударили по колонії сирійських та іранських бойовиків, які прямували до бази Аль-Танф поблизу йорданського кордону, де дислокуються американські спецпризначенці. Попри попереджувальний вогонь, прибічники Асада не зупинилися і не змінили курс, порушивши цим межі зони безпеки, про які домовлялися в травні.
Військово-морські сили США відправлять ще один авіаносець до берегів Корейського півострова. Рональд Рейган після закінчення техобслуговування і випробовувань на японській базі Йокосука приєднається до авіаносця Карл Вінсон для спільних навчань у Японському морі. На борту Рональда Рейгана 60 літаків, понад 4,5 тисячі членів екіпажу. США посилюють військову присутність у регіоні у відповідь на ракетні випробування КНДР. Парламент Греції підтримав новий пакет заходів жорсткої економії, ухвалення якого вимагають міжнародні кредитори – МВФ, Єврокомісія та Європейський Центробанк. Документ, зокрема, передбачає підвищення податків та зменшення пенсій. 22 травня на засіданні Єврогрупи обговорять ефективність грецьких реформ та приймуть рішення щодо надання чергового траншу у 7,5 мільярдів євро. Тисячі незгодних з політикою посилення жорсткої економії зібралися під стінами парламенту. Дехто з протестувальників почав жбурляти у правоохоронців коктейлі Молотова. Ті у відповідь застосували сльозогінний газ. Маємо один шлях, і це революція, адже псевдоліві забрали у нас все. Вони хочуть нас знищити. Тож все, що нам залишилося, чинити опір. Уряд має негайно піти у відставку. Цього вимагає народ. Болгарія сподівається отримати від Євросоюзу ще 400 мільйонів євро для захисту від мігрантів. За словами міністра внутрішніх справ країни Валентина Радєва, кошти підуть на облаштування зовнішніх кордонів. Лише торік болгарські прикордонники затримували до 200 нелегалів щодня. Утім, щоб отримати додаткові кошти, спочатку доведеться надати детальний звіт про використання вже наданих для цих цілей 160 мільйонів євро. В Іспанії поліцейський пес допоміг урятувати мігранта. Собака знайшов алжирця, який заховався в трубі, але вилізти звідти не міг. Чоловік заліз у трубу діаметром 40 сантиметрів, яку везли у вантажівці з порту. Рятувальники його витягли, медична допомога не знадобилася. У поліцейському відділку розповіли, пес на прізвисько Танго за 8 років роботи винюхав уже понад 1500 мігрантів у різних схованках. На півночі Перу нашестя велетенських африканських равликів – це один із найнебезпечніших для людини видів. Крім того, що ці слимаки отруйні, вони зазвичай живуть у смітті, не гребують її щурячим послідом, тож можуть розповсюджувати інфекції. Населення закликають не брати равликів до рук і одразу викликати працівників санепідемстанції. Равликів стає все більше. Я дуже налякана, адже вони отруйні. Ось бачите, штурмують мою стіну. Щоб їх знищити, я посипаю їх сіллю. Дебют у мексиканському зоопарку Сан-Хорхе. Відвідувачам уперше показали двійку новонароджених білих тигренят. Вони належать до рідкісного виду бенгальських тигрів, яких у дикій природі залишилося усього 2,5 тисячі. Малята з'явилися на світ місяць тому, нині вони важать по 3 кіло. Їхніх батьків 2 роки тому захисники природи забрали з цирку. Аби обрати найкращі імена для поповнення усім охочим, зараз пропонують надсилати свої пропозиції електронною поштою. Хочете дожити до 100? Тренуйтеся, довів дідусь тенісист із Аргентини. За його плечима нелегка доля, та саме спорт допомагає довгожителю відчувати смак життя. Про історію незвичайного діда далі в сюжеті. М'ячів не пропускає і пробігтися не ліниться. Артину Емельян уже 100. На його рахунку 27 кубків у категорії сеньора. Та останні 10 років спортсменові нема з ким іти на змагання у його віковій категорії. Тож тепер теніс – просто хобі. На корт приходить тричі на тиждень. Мені подобається цей спорт. Він миролюбний. Після матчу, незалежно від того, програв ти чи виграв, тиснеш руку. А ще ми любимо запрошувати на каву. Переможець пригощає. Для Артина, вірменина за походженням, дуже важливо відчувати мир і гармонію у всьому. Адже колись на батьківщині йому довелося пережити тяжкі часи. Моє дитинство було жахливим. Ми ті, хто вижив після вірменського геноциду. Я втратив батька, коли мені було 2 роки. До Аргентини Артин емігрував у 21 рік. У теніс грати почав у 39. Відтоді це і стало його і професією, і пристрастю.
Артен – взірець відповідальної та постійної людини. Завжди приходить. Дай Боже, щоб і ми дожили до його віку, та ще й із його здоров'ям. Для нас велика честь мати такого члена клубу. І, звісно, насолода ділити з ним ранки тут на корті. Секрет довголіття у спорті, переконує дідусь, бо любов до тенісу робить його щасливим, а від цього і здоров'я більше. Олена Абрамович, новини, телеканал «Інтер». Повернути постачання якісного харчування вимагають батьки дітей, хворих на фенілкетонурію. Це коли в організмі не засвоюється білок. В Україні таких пацієнтів близько 4 тисяч. У Києві майже рік триває суди з Департаментом охорони здоров'я КМДА та компанією-дистриб'ютором, яка виграла тендер на постачання лікувальних сумішей. Напередодні суд знову перенесли. Тему продовжать мої колеги. Максимові 12. З вигляду він невисокий хлопець. Його мама пояснює, фенілкетонурія впливає на організм по-різному. Дехто відстає з ростом, найважчі симптоми – ураження нервової системи та розумова відсталість. Але це за умови недотримання спеціальної дієти. Хочеться, но нельзя. Я хочу, наприклад, там жвачку попробувати якусь. Коли я стану взрослим, там вже виросту, у мене буде... Все еще эта диета, она навсегда. Нашим детям нельзя кушать животный белок, он не усваивается у нас. Они никогда не ели у нас ни мяса, ни рыбы, ни молока не пили, ни каши никакие не ели. Они не едят хлеб, они не едят шоколад. То есть нашим детям можно только овощи и специализированные дорогостоящие продукты. Дієтичними продуктами, з яких організм може засвоювати безпечний білок, таких дітей забезпечує держава. Донедавна для них регулярно закуповували якісну німецьку суміш, але після чергового тендеру все змінилося. Вот эти вот смеси, которые по факту они являются лечебным питанием, в нашей стране они зарегистрированы как биологически активные добавки. И согласно вот не так давно принятым законам, биологически активные добавки могут вообще завозиться без регистрации. Даже не требуют международные сертификаты качества. Про нові препарати, які тепер закуповує лише Київська область, батьки не знають нічого. Ані на сайті виробника, ані деінде в мережі інформації про склад, виробництво та клінічні випробування препарату немає. Не надає жодних даних і компанія-дистриб'ютор, яка виграла той самий тендер – ТОВ «Людмила Фарм». Вот результат попытки перехода на другие смеси. Ноги. Начались боли в ногах, он говорит. Я чуть-чуть вот. Здесь сейчас. И да? Сейчас болит. Еще что? Живот бывает очень редко, и руки. И руки. Руки и живот. Сдавали анализ крови на женете, говорит, ну, вроде не похоже, кровь хорошая. Не похоже, что это что-то за организмом. Ну, наверное, это препарат все-таки. Купувати суміші за власний кошт жодній із сімей не під силу. На місяць 8-річному хлопчику потрібно 3 банки, кожна по 200 євро. Чому в результаті тендера страждають діти, сторона відповідача коментувати відмовилася. Представитель Людмила Фарм, дайте коментарі журналістам. Судове засідання вкотре перенесли. Хоча батьки з маленькою перемогою. Суд зобов'язав відповідачів надати міжнародні сертифікати якості та санітарно-епідеміологічні результати аналізів якості амінокислотних сумішей. До наступного засідання 2 місяці. Чим годувати своїх дітей, батьки поки що не знають. Анна Демиденко, Андрій Кузнєцов, новини, телеканал «Інтер». Гучну справу про розкрадання 650 гектарів землі розслідують у Харкові. Одну з головних підозрюваних заарештували, але згідно з рішенням суду випустили під заставу 30 мільйонів гривень. Коли відбудеться перше судове засідання, невідомо, а схема дерибану, як і раніше, працює. Через підставних осіб з міської власності у приватні руки йдуть сотні гектарів. Заступника Кернеса Тетяни Овіннікової на робочому місці немає. Приймальня зачинена. Чиновниця в лікарні, пояснює її адвокат. Тетяну Овіннікову, яка опікується питанням містобудування та земельних відносин, мали заарештувати у вівторок за рішенням Київського апеляційного суду. Тетяну Івановну підозрюють в злоупотребленні служебним положенням путем обману, що якоби група лиц, їй присвоєні були земельні участки, які виділені були на сесії Харківського міського совету. Проте друзі за кілька днів зібрали і внесли заставу 30 мільйонів гривень. Тепер Тетяна Овіннікова знову повернеться у своє крісло. Суд так і не усунув її від посади на час проведення розслідування. Активісти антикорупційного центру кажуть, чиновниця – лише маленький гвинтик великої кооперативної схеми.
Она является всего лишь исполнителем воли мэра города. А сама схема заключается в том, что якобы как бы кооперативам ЖСК выделяются бесплатно, є така дірка в законодавстві. Із 2008 по 2014 роки роздали понад 650 гектарів землі. Восени минулого року в Харківській мерії провели обшуки. Генпрокурор розповів, кому саме пішли землі. Щасливими власниками землі в центрі Харкова, в престижних районах Харкова ставали а. наближені до керівництва міста люди, б. власне, члени сімей міського керівництва люди, в. їхні бізнес-партнери, г. політичні діячі міста Харкова, причому з різних політичних таборів, і останнє – судді міста Харкова та працівники правоохоронної системи. Навіть земельну ділянку під будинок у лісопарку, де живе колишній губернатор Михайло Добкін, теж виділили кооперативу. Збитки для міста, за найскромнішими оцінками, склали 10 мільярдів гривень. Обласна прокуратура намагається повернути наділи. Всього було пред'явлено 128 позовів. Частина з них перебуває на розгляді. 8 позовів щодо земель площею 58 гектар вартістю 780 мільйонів гривень вже повернуто територіальній громаді. Паралельно до судів звертаються і активісти, але суди їм відмовляють. Ми подали всього 5 ісків, 4 іска вже касація заробила. Сказала, що у нас, як у жителів міста, немає прав, щоб оспарювати виділення землі, яка принадлежить місту. Хоча це, собственно, городської громади всіх нас. Поки тривають суди, минає термін позовної давності. І повернути місту деякі ділянки скоро буде неможливо, стверджують активісти. А міська влада тим часом продовжує використовувати відпрацьовану схему. На останніх сесіях землю знову щедро роздавали житловим кооперативам, яких насправді не існує. Ольга Іванченко, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини, телеканал Інтер, Харків. Українські випускники цими днями вишукуються на прощальну лінійку. Сьогодні останній дзвоник пролунав для вже колишніх учнів столичного київського фізико-математичного ліцею. Про плани майбутніх науковців розкаже Даніїл Снісар. Більше півсотні випускників ліцею при університеті Шевченка сьогодні востаннє сіли за шкільні парти. Прощальному дзвонику радіють. Кажуть, це чи не єдина можливість хоча б на короткий час забути про підготовку до ЗНО. До незалежного оцінювання готова, каже випускниця 11 В класу Катерина. На ЗНО складатиме фізику та математику. З вибором факультету ще не визначилась. Каже, напевно, він буде пов'язаний з точними науками. Досі не вирішила, але от вступити я збираюся в КНУ на фізичний факультет, або я не знаю, я ще не вирішу, напишу ЗНО і тоді дізнаюся. Такий вибір схвалюють її батьки дівчини, науковці. Кажуть, з напрямком навчання донька визначилась сама. Книжки з математики, спілкування в цій темі, тому, можливо, це і посприяло тому, що вона вибрала саме цей фах. Не менше за батьків хвилюються, за своїх учнів – учителі. Для досягнення мрії вони повинні вміти ставити мету і працелюбністю, працездатністю досягати її. У небо вчорашні учні випустили десятки повітряних кульок. Кажуть, в такий спосіб позбиваються усіх негараздів, які траплялися упродовж навчання у ліцеї. Далі традиційні вручення відзнак за досягнення у навчанні, вальс від випускників і ось хвилююча мить. На подвір'ї лунає останній дзвоник, якого вони так довго чекали. Не бойтесь, не бойтесь випускного і не бойтесь ЗНО. Но не нужно гулять, надо готовиться. Даніїл Снісар, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. На кінофестивалі у Каннах показали українську стрічку. Фільм «Іній» взяв участь у позаконкурсному показі. Сюжет розповідає про конфлікт на Донбасі. Волонтери везуть гуманітарну допомогу і потрапляють у зону бойових дій. «Іній» – це результат спільної роботи кінокомпанії Франції, Литви, України і Польщі. Нагадаю, в основну програму фестивалю теж увійшов фільм українського режисера Сергія Лозниці «Лагідна». Він боротиметься за золоту пальмову гілку ще з 18 стрічками. І це всі повідомлення наразі. Наступний випуск буде в ефірі о 17 годині 40 хвилин. Побачимось. Вдалого дня.